Майстерню для виготовлення буржуйок для потреб військовослужбовців Михайло Гуменний облаштував у власному гаражі. Чоловік розповідає, тут зберігає необхідний інструмент, старі газові балони для виготовлення грубок, металеві відходи, з яких сам виточує окремі деталі. Балони та метал йому приносять волонтери. За фахом чоловік газозварник, у вільний від роботи час виготовляє буржуйки. Чоловік розповідає, першу буржуйку сконструював з підручних матеріалів ще під час служби в армії. Коли почалася війна, почав робити їх для потреб військовослужбовців. Я мав тут балони свої, почав робити, потім її довозили, зробив 10 штук, потім сказали, більше не треба, я перестав. А тепер я робив в селі, там два хлопці, 10-13 років, Іван і Максим. Кажуть, от в місті діти збирають гроші, щось допомагають на ЗСУ, ми тут в селі нічого не можемо. Я їм сказав, найдіть по селі, найдіть балон, я зроблю від вас буржуйку. Вони кажуть, у нас є три, кажуть, йдемо до діду. Ну і діду дав два балони, я так почав робити. Процес виготовлення однієї буржуйки займає більше 3 годин, розповідає Михайло Гуменний. Каже, виготовляє грубки за власною технологією. Я дав кутники так, це, по-перше, воно в землю стрягнути, не буде, не треба буде щось підставляти. Я її роблю трошки не, щоб роблять високо, ну, високу транспортировку туди вести, то ще щось повезу. О, ну і при транспортировці може впасти, може зігнутися, може зламатися, то вже і ребро жорсткості, і щоб устойчива була така. На таких грубках можна розігріти чи приготувати їжу. Також можна висушити одяг, розповідає Михайло Гуменний. Коли розпалюю, отакий патик рубаю на такі маленькі кусочки, розпалюю, воно все файно вигоряє, тепло нагрівається. Тепло на тепло відсиді, тепло зимою, коли в сніг розступився, асфальт висох. Ну, я ставив таку каструлю десь на літрів 3, там десь пені наляв 1,5 літра води, ну десь за хвилин 15 закипів. Коли грубка повністю готова, на ній треба випалити фарбу, каже чоловік. По тій причині, щоб бо хто не буде знати, поставив бліндажі чи в приміщенні, почне димити, куритися, і треба буде тікати з приміщення. Тим більше в ямі, в бліндажі, там витяжки, я думаю, доброї такої нема, щоб воно виходило. Ще раджу, щоб не давати оцинкованих труб. Цинк теж вигоряє, цинк дуже треба людину. Виготовляючи буржуйки, треба подбати і про безпеку бійців, каже Михайло Гуменний. На кожну буржуйку даємо 4 метри труби, комплект такий. Бо коли горить буржуйка прямо, тепловізори показують, де вони бачать, і в це місце стріляє. А є, що відводять в сторону, ставиться два коліна і туди далі, розумієте, кілька метрів. То вже не буде пряме влучення. Михайло Гуменний показує ще один пристрій для обігріву та приготування їжі. Кажуть, реактивна пічка. Сюди кидаються дрова, довгі. І вони туди падають, горять. І тут такий вогонь горить. Тут піддувало так само, от. Тут запалюється. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.